Ці фото були зняті на телефон. Так виглядало немовля, яке потрапило до дитячого відділення Красноармійської центральної районної лікарні напередодні Дня захисту дітей. Дівчинку, якій було лише 23 дні від народження, побила мати. Саме таким жорстоким способом вона заспокоювала дитину, яка відмовлялася їсти. Вона умисно нанесла тапочкам комнатним резиновим не менее 5 ударів в область голови своєї малолітньої дочері, в результаті чого наступила її смерть. З 15 липня молода жінка знаходилася під вартою. Напередодні відбувся суд. Свідки не на камеру кажуть, що таке нематеринське ставлення до дитини вони спостерігали неодноразово. Мы когда приходили, вот у ребенка шея была все время воспаленная, маленькая, она его не купала, не была, вообще ничего не могла с ним сделать. Только нервничала, психовала на ребенка. Мати підсудної говорить, що пропонувала доньці залишити немовля у пологовому будинку, адже коштів на життя було недостатньо самим. Однак молода жінка не послухала. Я не знаю, мені кажется, таким даже мало тюрми. Мені кажется, вообще нічого не справить. Адвокат підсудної запевняв, що молода мати не могла передбачити фатальних наслідків своїх дій і просив її виправдати. У той час, як державний обвинувач наполягала на максимальному покаранні, передбаченому за статтю «Нанесення тяжких тілесних пошкоджень, небезпечних для життя», які спричинили смерть. С учетом личности подсудимой, которая ранее не судима, в принципе, впервые привлекается к уголовной ответственности, состояла на учете у врача-психиатра и имеет легкую степень дебильности, я, как представитель государственного обвинения, предложила наказание избрать в виде 10 лет лишения свободы, то есть максимальное наказание, которое предусмотрено санкцией данной статьи. Суд, вислухавши всі сторони та давши оцінку діям молодої жінки, а також врахувавши пом'якшуючі обставини, оголосив вирок. Суд приговорил беженец Татьяну Александровну признать виновной в совершении преступления, предусмотренного статьей 121 части 2 Уголовного кодекса Украины, и назначить наказание в виде лишения свободы сроком на 7 лет с изоляцией и помещением в уголовно-исправительное учреждение. Вирок у 7 років позбавлення волі за вбивство власної дитини 21-річна дівчина витримала стійко. Чоловік, який проживав з нею у цивільному шлюбі, оскаржувати справу не збирається. Якщо так вже зробила, хай відповідає за свої поступки.